І до столичних новин. Весняне водопілля спричинило затоплення прибережних районів Києва. І вже третій день потерпають жителі Оболоні, Осокорків та Русанівки. І яка ситуація на лівому березі Дніпра і чи переймаються кияни через підтоплення, знає і розкаже Святослав Тромса. Ви можете побачити позаду мене велику воду, так звану, яка вийшла з берегів і вийшла десь метрів на 10, якщо можна казати, по цій ділянці. Ви можете бачити і дерева, які стирчать із води, і кущі, і, скажімо, ось ця дорога, на якій я стою. Тут раніше бігали кияни, які тут якби встають зранку, але тепер, відповідно, вона затоплена, їм доводиться оббігати якось інакше і змінювати свій маршрут. Але здебільшого те, що ми питали, то люди не сильно переймаються через це, адже для Русанівки це таке доволі звичне явище і з року в рік буває, але цей паводок, кажуть, він справді дуже значний і такого не було 10 років. Тобто рівень води зараз тут піднявся, ну так, за нашими такими спостереженнями, щонайменше на пів метра, подекуди до метра, і це в районі ближче до мосту метро. Трошечки далі, там, де починаються нові житлові комплекси, там вчора навіть намагалися плавати на байдарці по набережній, адже затопило прибережну смугу, і прямо на місці, де була тротуарна плитка, все було вкрито водою, тому дехто навіть спробував пропливсти. Сьогодні, звісно, трошечки воно стихло, але через те, що триває дощ такий дрібненький, то вода вона постійно поповнюється. Але знаєте, єдині, хто за це зовсім не переймаються, а навпаки раді такому весняному паводку, це рибалки. І їх на Русанівській набережній чимало, і з одним з них ми поспілкувалися. І він розповів, наскільки кращою риболовля стає внаслідок отаких природних явищ. Давайте його почуємо. Такого паводка я вже не пам'ятаю, десь, мабуть, років 20, мабуть. А коли вода йде, значить риба заходить. От. Ну, це дуже велика, звісно, вода. Ну що, кліє лучше, все одно лучше кліє. Так ви вже щось спіймали? Та одна покльовка була, дощу найде, ховається все, весь час. От. А так ловиться риба. Слава Богу, що воду почали давати. Як нам казали ще рибалки, знаєте, коли навпаки не було паводку, відбувався такий своєрідний застій, і ріки перетворювалися на озера, як нам казали, і тому риба не ловилася. Але зараз от позаду мене там чимало рибаків і на спінінг, і на вудку, всі сидять і очікують, вже дехто навіть спіймав сьогодні свого першого, не знаю, чи карасика, чи що тут водиться. Якщо ж казати про інших мешканців, то бігуни бігають, власне, люди з собаками прогулюються і навпаки тільки раді такому природному явищу. І, зокрема, після повідомлення, яке вчора опублікувала Київська міська державна адміністрація, що от наприкінці квітня, на початку травня очікуються знову рясні дощі, грози. Якби варто було б, здавалося, перейматися, особливо тим, хто живе на Русанівських садах, на Осокорках. Але, тим не менш, люди кажуть, та це з року в рік, це природньо, тому ніхто їхати нікуди не збирається, там якісь заходи без безпеки вживати не думають. Але, тим не менш, от, варто очікувати, що за прогнозами синоптиків, наприкінці квітня, на початку травня знову очікуються рясні дощі. Тож, сподіваємося, води не стане надзвичайно багато. Ну і Русанівку, Осокорки і от перераховані вище села, які північніше Троєщини, Оболоні, і також це села Вишеньки, Гніди, Носещина, Погриби, сподіваємося, їх не затопить. Але ми вже бачили, що в Іванкові на Київській області вода заливає навіть приватні будинки, приватні садиби. Тож варто на Київщині точно бути обережними, і там зараз оголошено другий рівень небезпеки. У нас же в Києві казали тільки про перший. А от на Київщині велика вода підтопила тимчасову переправу до селища Іванків. Ситуація зі стихійним лихом напружена, повідомляє керівник поліції Київщини. Об'їзд до Іванкова здійснюється через село Кухарі. Громадян закликають бути обережними. І на Київщині оголосили другий рівень небезпеки. Але яка причина затоплень? Це аномально чи в межах норми? І які прогнози? Рівень води буде підвищуватися чи піде на спад? Про це розповість заступник директора Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук Михайло Яцюк. Раніше 60, десь приблизно 60% стоку формувалось весняний період, то останніми роками
відбувся певний перерозподіл такого формування, більше формувалося влітку за рахунок зливових опадів. Тому десь, і ще раз повторюсь, і органи влади, і населення вже забуло, що такі прояви можуть бути, що може бути типове весняне водопілля, що може бути підтоплення низько розташованих об'єктів, що вода може виходити на заплаву. Це, в принципі, цілком природній процес, до якого потрібно бути готовим. А скиди із Київської ГЕС, вони практично не впливають на це, тому що якщо б були паводки, ті, які спостерігалися у 70-х, 80-х роки, коли витрати води декілька десятків тисяч метрів кубічних були, то тоді такі витрати, звичайно, вони вплинули. Ми повинні розуміти, що зараз такий період, що знову нові опади, які можуть випасти там через тиждень, вони знову можуть призвести до такої ситуації, тому що висока водність, тому що ґрунт насичений водою достатньо, нормально так і сильно. Тому швидко формується стокові властивості і, відповідно, є такі загрози. Ну, поки найближчий ще місяць, я думаю, що такі загрози будуть існувати. Потім відбудеться цілком ймовірне перерозподілення.